Доброго дня! Сьогодні розповімо питання обробки торсових канавок. Компанія Тегутек пропонує безліч рішень для внутрішньої та зовнішньої обробки торсових канавок. Це леза, дерзавка з квадратним та з круглими хвостовиками. Є універсальні рішення для короткої канавки, для врізання та точіння або формування глибоких канавок. Торсова обробка відрізняється вимогами до підбору інструменту в порівнянні зі звичайними процесами. Треба враховувати наступні фактори. Складність виведення стружки з зоні обробки, доступ охолоджуючої рідини, зусилля різання, вимоги до жорсткості верстата та встановлення його в віз деталі. Розглянемо детальніше кожен з варіантів. Якщо мова йде про глибокі канавки, то найбільш ефективними будуть леза. В залежності від ширини пластини, глибина занурення може досягати 38 мм, починаючи з діаметра у 40 мм. Але треба розуміти, що даний інструмент виконує лише операцію врізання. Встановлюється дане лезо на стандартний блок. Дерзавки з квадратною формою мають чітке призначення у вигляді мінімального та максимального діаметра занурення. Щоб уникнути пошкодження дерзавки, важливо дуже відповідально підійти до процесу її підбору, саме до першого врізання. Дерзавки мають дві форми – прямі та Г-подібні, в залежності від потреб та можливості верстата. Максимальна глибина занурення на таких дерзавках – до 25 мм. А ось інструмент з круглим хвостовиком розрахований на торцеву обробку у внутрішньому діаметрі, починаючи з 20 мм, при цьому глибина канавки досягає лише 12 мм. Наступні дерзавки без опори під пластиною мають велику відмінність від інших – відсутність вимоги до діапазону діаметрів. Треба лише дивитись на обмеження на пластинах. Але є перешкода у вигляді максимально допустимої глибини занурювання до 5,5 мм. Такою дерзавкою можна розточувати, виконувати торсову канавку, а також проточувати торсову поверхню. Також такий інструмент має чудову перевагу. На одну і ту саму дерзавку можна встановлювати декілька варіантів пластин за шириною. Така ж сама технологія задіяна і на дерзавках з квадратним хвостовиком. Мінімальний діаметр занурення у торсову канавку залежить саме від пластини. Одна дерзавка для різних пластин за шириною. Максимальна глибина занурення до 4,8 мм. Також цю дерзавку можна застосовувати і для звичайних зовнішніх неглибоких канавок, що допомагає значно скоротити номенклатуру інструментальної оснастки. Дерзавки бувають у двох виконаннях – прямі та Г-подібні. А це унікальні багатофункціональні дерзавки з сучасними пластинами. Працюють з дуже високою продуктивністю та залишають після себе якісну поверхню. Важливим у конструкції є й те, що при несподіваній поломці пластини дерзавка залишається цілою. Геометрія пластини має ряд переваг. Вона товста, що дуже впливає на стійкість та можливість працювати на агресивних режимах. 8 мм – лідер у цьому сегменті. Трикутні вирізи не дають пластині переміщатися та й обертатися під час обробки. Пластини відрізняються шириною в 3 або 4 мм або різьбовим неповним профілем. Форма стружколомаючої геометрії позичена у пластини TDXU та має чудові характеристики при точінні та й нарізанні канавок як зовнішніх, так і торцевих. Дерзавки існують у декількох варіантах та можуть виконувати задачі, що не під силу звичайному стандартному інструментові. Наприклад, зробити канавку у надвузькому місці, виконати канавку та, змінивши пластину, нарізати різьбу. Подача зор під високим тиском знімає питання про стружковідведення та дбає про стійкість пластини. Пластина на цих дерзавках не має опори, тому вони також неперемхливі до діапазону торцевих канавок, починаючи з 24 мм. Кріплення гвинтом забезпечує якісний відвіз стружки з зони обробки. Насамперед, такий інструмент створюється для підвищення продуктивності обробки, покращення умов різання та скорочення номенклатури позицій вашого інструментального складу. Дякую за увагу та до нових зустрічей!